Ви просили коротко, я постараюсь коротше всіх тут присутніх. Уся українська земельна політика, земельна реформа і все українське законодавство – це величезна афера українського олігархату. А найбільша афера у цій афері – це оцей так званий мораторій. Тому що зашкоджує він одній єдиній стороні у земельних правостосунках – це селянину. І тільки селянин страждає від цього мораторію. І всі способи продовження мораторію – це продовження цієї афери. Замість того, щоб запровадити такий закон, який захистить селянина від несправедливого обезземелення, український олігархат шукає всі можливі способи, щоб залишити селянин без землі і нічого йому за це, за землю навіть не заплатити. Запроваджуються суперфіції чи емфітевзіси, верніше, пардон. От, запроваджується вже ринок прав оренди землі. Аркадій, і чому президент поміняв своє мнення? Що? Чому президент своє мнення поміняв? Президент має, напевно, якісь свої міркування. Я не можу відповідати за президента, чому він поміняв. Я знаю тільки все, що зараз робиться із цим так званим продовженням мораторія. Це чистий популізм, який не має нічого спільного із інтересами селянства. І взагалі, для тих, хто знає земельне право, давним-давно зрозуміло, що продовження мораторію ніякого не треба. Тому що мораторій є безстроковий. І він діє до тих пір, поки не буде прийнято закон України про обіг земель сільгосппризначення. Тому всі ці мораторії – це чистий піар на голому місці. Спасибо, Аркадій. Вірніше, продовження мораторію. Що ви взяли?